масочки одягайте на носика, будь ласка. Сьогодні рейдова група вирушила до центрального продуктового ринку, аби перевірити дотримання соціальної дистанції та маскового режиму. Директорка ринку Наталія Ямборко розповіла, як працює ринок на час локдауну. Наразі у нас на території ринку працюють тільки кіоски і торгові місця, де продаються продукти харчування. Торгові павільйони, де продається одяг, взуття, у нас зачинені. Тимчасовий сектор, де продається промислова група, так само по вулиці Староміській, також зачинений. Патрульні Хмельницького відділу поліції затримали чоловіка, який перебував у приміщенні без маски, каже Віктор Варшавський. Громадянин йшов в громадському приміщенні, павільйон продовольчих та непродовольчих товарів по вулиці Вайсера в місті Хмельницькому. Було його зупинено, повідомлено, що він саме порушив, і відповідно складено постанову за порушення, а саме перебував без одягнених засобів індивідуального захисту, що закриває рот та ніс. Віктор Варшавський додає, чоловікові виписали штраф. Частина 2 44 зі значком 3. Мінімальний штраф виписали 170 гривень. Якщо він не сплатить протягом 15 днів, штраф буде 340. Начальник відділу державного аналізу Держпродспоживслужби Віталій Носатов розповів, з якою метою створені рейдові групи. Відповідно до постанови від 09.12.20 року за номером 1236 щодо встановлення карантину з метою запобігання COVID-19 створені робочі групи, які входять Держпродспоживслужба, працівники поліції. Щоденно проводиться профілактика з мешканцями міста Хмельницького щодо запобігання COVID-19. Сьогодні наша робота буде здійснена на тому, там, де є переважно більше скупчення людей. Старший дільничний Хмельницького відділу поліції Віктор Варшавський каже. Ходимо по території обслуговування міста Хмельницького, Хмельницького відділу поліції, попереджуємо людей, щоб не порушували карантинні обмеження і відповідно складаємо постанови, якщо виявлені порушення постанови за статтею 44.3, частина 1.2. Під час сьогоднішнього рейду склали два протоколи, додає Віктор Варшавський. За словами начальниці сектору комунікації ГУНП у Хмельницькій області Інни Глеги, від початку локдауну було складено 157 постанов та 29 правопорушень з карантину. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.